Спеціальний ефір на радіо НВ триває, і зараз поговоримо про те, як Росія буде розпадатися. 22 липня у Празі розпочнеться другий форум вільних народів Росії, учасники якого говоритимуть про перехід від авторитарної імперської держави до добровільного договору незалежних і демократичних країн. На відміну від лідерів російської опозиції, які хочуть при зміни влади зберегти москвоцентризм, учасники форуму декларують прихильність радикальній реконструкції і структурі трансформації Росії в інтересах її численних народів та регіонів. Ну, принаймні, про таке наголошують організатори. Захід триватиме до 24 липня. Учасники говоритимуть про демілітаризацію з повною відмовою від ядерного потенціалу, про вплив деколонізації і реконструкції на побудову нової системи колективної безпеки, а також про розвиток регіонів і їхні добросусідські стосунки із європейськими країнами. Учасниками форуму будуть в тому числі представники понад 20 народів і регіонів Російської Федерації, Бурятії, Башкирістану, Татарстану, Сибіручкері тощо. Зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ перебуває Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. З ним ми про це поговоримо. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго дня, пане Богдане. Ми багато говоримо про те, що наша повна і остаточна перемога можлива лише при повному колапсі Росії. А відповідно і при здобутті незалежності народами, які поневолені Російською Федерацією. Наскільки зараз ці народи хочуть і можуть здобути незалежність? Дякую, чудове запитання. Я би відступив, з вашого дозволу, крок назад і подивився би, наскільки розпад Росії є для України хорошим чи поганим. Це залежить значною мірою, тобто це залежить прямо безпосередньо від того, яким буде цей розпад Росії. Тому що уявимо собі неконтрольований розпад Росії, коли Росія починає розпадатися на якісь шматки, де виникають нові регіональні лідери, всі вони мають один до одного територіальні та всякі інші претензії, значна частина їх має ядерну зброю і, в принципі, готова була би застосувати різну зброю проти своїх уявних чи справжніх супротивників. Хтось може цю зброю поміняти на прихильність якихось більших держав, знайти собі таких нових патронів. Водночас виникають етнічні чистки по всій території, величезна криза біженців. Китай дуже сильно посилюється за рахунок тих багатств, які прибирає до рук, причому йому навіть не треба нічого анексувати, а просто підписати якісь договори про вічну дружбу. Радикальний ісламізм проникає туди, для нього є передумови. Такий сценарій не несе Україні нічого хорошого. Умовно кажучи, 20 мільйонів біженців можуть створити найбільшу кризу біженців в історії Європи після великого переселення народів часів Римської імперії. І якщо ці люди просто будуть бігти через територію України, тут жодного деревця не залишиться на наших теренах. Тобто неконтрольований колапс Росії є надзвичайно ризикованим, і саме тому ні Україна, ні провідні країни Європи і Сполучені Штати Америки не хочуть цього сценарію і бояться його. Але водночас давайте подивимося, чи може дійсно тривало існувати Російська імперія. Я не хочу сказати, що вона буквально завтра почне розпадатися. Так само я не хочу сказати, що вона буде існувати ще 100 років. Але імперія – це колективне уявлення, у людей є певні уявлення про те, що вони мусять бути разом, незважаючи на те, що вони всі різні народи. І такі уявлення живляться чим? Вони живляться або спільною ідеологією, Радянський Союз був комуністичною країною, або якимось силовим диктатом, ну, наприклад, сталінські часи, або великими економічними подачками, коли центр забирає у регіонів донорів гроші і потім їх більш чи менш справедливо, зазвичай менш справедливо, розподіляє між іншими регіонами, так, щоб всім вистачило, якщо ціни на нафту високі і є супердоходи, то можна купити прихильність так, як була куплена за гроші прихильність нинішніх керівників Чеченської Республіки Москвою. Зараз фактично ми бачимо, що ні спільної ідеології, ні надто високої силової потужності, ні великих грошей, щоб роздавати регіонам, в у Кремля більше немає. Це означає, що почнуться відцентрові тенденції. Додайте до цього, по суті, військову поразку, яка ще не усвідомлена Росією, але вже усвідомлюється багатьма людьми в республіках, де найбільше гине
людей, представників цих народів. От, власне, це і є передумови для того, щоб Росія розпадалася. Отже, якщо розпад Росії неминучий, але ризики, які несе неконтрольований розпад, є неприйнятними, значить цей розпад мусить бути контрольованим, тобто він мусить бути конкретним, акуратним, заснованим на міжнародному праві, на договорах між усіма суб'єктами і на спільній швидкості цього руху. І, власне, до цього і закликають лідери різних національних рухів, які сьогодні існують в Росії. Тепер повертаюся, пане Богдане, до вашого запитання, наскільки вони потужні. Вони ще слабенькі, очевидно. В Росії, якщо говорити словами російських вищих чиновників, зачищено політичне поле, всі активні люди або сидять, або вбиті, або вислані з країни, або якимось іншим чином пригнічені. І на сьогоднішній день немає потужного національного руху, так само, як не було потужного національного руху в радянські часи, бо практично всі активні сиділи по таборах так само, як і зараз, або були в еміграції. Водночас я хотів би нагадати два приклади. 1917 рік і наступні роки, і 1991 рік і наступні роки. Я, власне, жодному чином не є фахівцем з російських національних рухів, але я дивлюся на Росію як на систему управління, оскільки це мій фах в бізнес-школах. Система управління дуже крихка. Подивіться, в радянські часи була ієрархічна система побудови влади. Була комуністична партія, був комсомол, було КГБ, була велика ієрархія, де кожен лідер регіональний, по суті, мав певні делеговані повноможення, повноваження більше чи менше. Була система правонаступництва. Якщо, наприклад, помирав Брежнєв, політбюро сиділо, сперечалося, обговорювало і призначало, наприклад, Андропова. Після Андропова Черненка, після Черненка Горбачова. Зараз система не ієрархічна, вона централізована, все вирішується в одному кабінеті. І це робить її дуже крихкою. Такі системи не переживають своїх засновників. Тому там у підводці до нашої зустрічі говорилося про смерть Путіна. Не обов'язково смерть. Це може бути послаблення Путіна. Наприклад, він буде видавати накази, які, очевидно, не можна виконати, або, очевидно, смертельні для його країни. Або, скажімо, його вирішать ізолювати. Таке також бувало в російській історії. В російській історії загалом багато речей відбувається через палацовий переворот. І це давня історія, не лише 20-го сторіччя, а й попередніх років. Так, власне, правонаступництва ніякого немає. Якщо завтра Путін послаблений, або помирає, або ізольований, то хто наступний лідер Росії, невідомо, і ніякої системи визначення, хто це є, немає. Отже, це буде гризня кланів, і це може тривати 2-3 роки, що дасть Україні прекрасну можливість виграти час для того, щоб настільки посилити свою оборону, щоб наступної війни вже не було. Але все-таки вона може бути, тому що імперія завжди повертається, і поки Росія залишається імперією, залишається загроза для України просто повернути собі всі ті території, які були українським станом, відповідно до українського суверенітету, станом на кордони 91-го року, це недостатньо. Необхідні зміни всередині Росії. Імперська Росія не може бути демократичною. Ми знаємо... Пане Валерію, чи чуєте ви нас? Так? Так. Не зупиняється. Пане Валерію, чи ви нас чуєте? Так. Хотів вас ще запитати, от ми бачимо, коли ми повертаємося до цих от так званих малих народів Росії, ми бачимо, що саме їх Путін в першу чергу кидає у топку війни чеченців, бурятів, і от, власне, ось цей факт, ось ця річ, вона більше знекровлює ці регіони і знесилює, чи навпаки, можливо, розпалює лють і спротив, і оцю от, можливо, якусь децентралізацію? В Росії прості громадяни не є суб'єктами політики. В Росії немає громадянського суспільства, в нашому розумінні, те, до чого ми звикли в Україні. І в армії воюють в основному соціальні низи. Зараз відомо, що люди, які мають хоч якусь роботу, хоч якусь копійку, категорично відмовляються від будь-якої мобілізації. І тільки люди, які остаточно і назавжди втратили будь-які перспективи отримати роботу в Росії, а це є системою в тих регіонах, де роботи в принципі загалом нема, наприклад, Бурятія є таким прикладом дуже бідного регіону, вони, власне, і йдуть в армію. Але
сьогоднішній день вони просто не мають фактично вибору. Це класична імперська політика – кидати одні народи на інші народи, стикати їх лбами, стикати їх, значить, між собою. Хто має значення в значення старі управлінські еліти. І саме вони стануть на чолі нових республік, віддаючи належне харизматичним дисидентам, національним лідерам, незалежникам, які сьогодні в тюрмах або в вигнанні. Все-таки згадаємо, як розпадався Радянський Союз 91-го року, і побачимо, що при всьому тому, що українські дисиденти, українські націоналісти відіграли дуже важливу роль у встановленні національної ідеї, у створенні картинки незалежної України. Основну роль по демонтажу Радянського Союзу і створенні незалежної України зіграли старі комуністичні сили, старі комуністичні еліти, які і демонтували Радянський Союз акурат, і створили незалежну Україну. І у них тоді була більшість у Верховній Раді. Власне, ці люди сьогодні обіймають ключові посади в цих всіх республіках і регіонах. Кремль їх годував великими пачками грошей, то все було гаразд. Зупиняється, у них... Пане Валерію, чи ви нас зараз чуєте? Тому що трошечки ми маємо проблеми зі звуком. Зараз ми будемо його відновлювати і продовжимо нашу розмову стосовно того, як Росія буде, не знаю, колапсувати чи розпадатися про на різні держави. Як бачимо, це може бути різними абсолютно способами. Пане Валерію, скажіть, чи ви нас чуєте? Так, у мене прекрасний звук, я все чую. Трошечки у нас зависає. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, у нас зараз на зв'язку. Пане Валерію, хотів вас ще запитати. Зараз ми бачили от такі от чи заяви, чи анонси батальйону імені шейха Мансура, чеченського батальйону, що вони починають підготовку бойових дій у Чечні. Наскільки ви вважаєте, можлива саме така воєнна компонента у Чечні, наскільки це така порохова діжка для Росії? Не лише у Чечні. Що відбувається зараз? Оскільки мобілізація в Росії повністю провалилася, неможливо мобілізувати достатню кількість людей, то мобілізацію фактично спустили з національного рівня на місцевих, зобов'язавши місцевих лідерів створити так звані національні підрозділи в Татарстані, Башкортостані і в інших республіках і регіонах. І оці національні підрозділи, по суті, і стануть тією пороховою діжкою, яку ви згадали, яка підірве Росію. Тому що проти кого вони обернуть свою зброю – це дуже велике питання. В 1917 році саме такі національні підрозділи і створили, по суті, ті незалежні держави, які потім, лише після нещадної громадянської війни, вдалося зібрати під крило Кремля знову, і то це було вже не всі. Такі національні підрозділи завжди потім починають швидко виступати за незалежність, незалежно від того, якою імперією вони породжені. Нагадаю, що українська Галицька армія – це, по суті, національні підрозділи австрійської армії, які за одну ніч перешили шеврони і виступили за незалежну Україну. Те саме сталося в багатьох інших куточках різних імперій, з яких потім зшивався нинішній з яких потім зшивалося Радянський Союз 20-го сторіччя. Пане Богдане? Так, а коли ми говоримо, власне, про Чечню, ми там ще маємо такого персонажа, як Рамзан Кадиров, наприклад, який, ну, виглядає так, що доволі міцно контролює ситуацію в регіоні. Чи все ж таки це ілюзія, так само, як і з TikTok військами кадирівців? Вся Росія на сьогоднішній день – це одна велика ілюзія. Просто вона дуже велика ілюзія і дуже кривава. Тому що вона тримається, по суті, ні на чому. Це не означає, що вона завтра розпадеться. Вона, в той момент, коли всі побачать, що вона не тримається ні на чому, в той момент вона розпадеться дуже швидко. Хочу нагадати, знов-таки, 91-й рік. Я постійно зараз до наших слухачів і слухачок звертаюся з намаганням привернути їхню увагу до 1917-го і до 1991-го років, тому що це дуже характерні процеси. На початку 91-го року, як описано в книжці від видатного українського історика Сергія Плохія,
який працює в Гарвардському університеті, в книжці «Остання імперія». На початку 91-го року Радянський Союз був потужною світовою силою, яка сиділа за одним столом на рівних з Сполученими Штатами Америки, та ще і переважна більшість громадян Радянського Союзу в навесні 91-го року проголосувала за збереження Радянського Союзу. А вже наприкінці того самого 91-го року Радянський Союз припинив своє існування як суб'єкт міжнародного права, як геополітична одиниця. Його прапор був спущений, а його президент пішов у відставку. Утворилися нові незалежні держави, однією з яких є наша. Тобто імперія рушиться дуже-дуже повільно, так що здається в кожен конкретний момент, що їй ще жити 100 років, а потім буквально за лічені тижні вона припиняє своє існування. Наше завдання, українське завдання – це наближати цей день. Пане Валерію, дуже дякуємо вам за цю розмову. Валерій Пекар був на зв'язку зі студією Радіо НВ, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.